Знаємо, напередодні російського буксир Василь Бех також був підбитий українськими військовими в районі Зміїного. А це в них сподівання на що? Тому що це ж абсолютно відкрита площа, на якій важко сховатися, яку дуже легко побачити і прослідкувати там з безпілотників або з певних, ну скажімо так, розслідувачів. Та на що сподівалися, що не будуть бомбити українські військові? Чи в них є якийсь інший план? Як ви думаєте? Ну, ми сподівалися, що ті засоби, які розташовані на острові Зміїний, достатні для забезпечення повітряної безпеки і, відповідно, безпеки на морі. Це раз. По-друге, вони не можуть тримати острів під своїм контролем, тому що це єдина можливість тримати наше узбережжя в такій постійній напрузі. Це раз. По-друге, всі розуміють, що це таке можливе заміщення та протиповітряної оборони, яку забезпечувала крейсер «Москва». І якщо вони справді сподіваються в якійсь мірі колись організовувати якісь десантні операції в напрямку Одеси або нашої Бессарабії південної, то єдина можливість контролювати ситуацію в тому районі морського узбережжя – це, ще раз кажу, остров Зміїний. От і все. Інша справа, що вони не розраховували, що Україна так швидко опанує зброю, яку нам передали партнери, і що ми тепер маємо можливість просто не допустити туди жодний корабель і близько. Я не знаю, чи ми зможемо там перебувати на цьому острові, і чи нам це треба зараз, на даному етапі. Ну, то, що росіяни там не зможуть перебувати в найближчій перспективі, це однозначно. Ми от, пане Вікторе, говорили щойно про розв'язання продовольчої кризи, розблокування наших портів. Існує думка, що без контролю над островом Зміїний нам важко буде забезпечити нашим Збройним силам ці коридори. Це так чи не зовсім, на вашу думку? Так, якщо острів буде під контролем Росії, цей коридор просто неможливий. Ви подивіться, як він розташований і як він прострілює ті всі шляхи морські. Один з варіантів, який пропонувався, в тому числі українською стороною, якщо буде задіяна військово-морська коаліція країн, які будуть забезпечувати безпеку цього транспортного коридору, ми пропонували висадку десанта іноземної країни, яка би там організувала свою базу, не знаю, там миротворчу чи не миротворчу, і таким чином дали би гарантії, що росіяни близько не підійдуть ні до острову, ні до цих морських шляхів. Але для того, щоб утримуватися там, на цій місцевості, на острові, їм потрібно боєприпаси, їм потрібна зброя, їм потрібно ще, ну, можливо, доповнення там безпосередньо армією. Оце вони можуть забезпечити якось? Чи тут Україна може, ну, надати перешкоди, аби не постачати туди там кораблями, буксирами, чи чим вони там це постачають, озброєння і всю техніку необхідну? Дивіться, то, що росіяни там не зможуть утриматися, це однозначно. Там проблема в не стільки в боєприпасах чи харчуванні, які можна завести і тримати там оборону тривалий час. Там немає взагалі води, просто води немає. Навіть близько. І для того, щоб її забезпечити, потрібен генератор або сонячні батареї, які можуть поставити опріснювач і опріснювати морську воду. Але це все настільки, ну, настільки складний процес, і настільки він дуже швидко засікається нашими засобами, ну, в першу чергу, байрактарами. Тому будь-яка теплова зона на цьому острові буде знищена. Тому я і кажу, ми можемо передати цей острів під контроль міжнародній коаліції, яка би забезпечила контроль за морськими шляхами, в тому числі використовуючи цей острів.